Близько 20 років цим приміщенням у Зарваниці користувались прочани для перепочинку або ночівлі. Проте стан будинку потребував оновлення. Допомогти покращити умови взялися активісти громадської організації «Тернопіль Європейський». Молодіжна комісія, яка опікується цим будинком, сама би нічого не зробила. Ми завжди знаємо, що Господь Бог нам дарує добрих людей і добрих покровителів. Я хочу подякувати вам, Віталій Михайлович, вашим працівникам, людям, які цих 2 чи 3 тижні усильно працювали. Спільно з отцем Орестом, це була його ініціатива, він мене переконав, що потрібно трошки їм тут допомогти, обновити меблі, зробити невеличкі ремонти. Наша громадська організація, вже не перший рік, в принципі, ми допомагаємо цьому дитячому будинку. Тепер у приміщенні сучасний ремонт і нові меблі. Є кухня, душові та санвузол. Відтак незабаром у Зарваниці відкриють літній табір. Діти зможуть відпочити тут не лише фізично, а й духовно. Тут можуть бути, знаходитися в цьому таборі будь-хто, будь-які діти, але це моя особиста ініціатива спільно з отцем Орестом, щоб сюди ще організувати поїздку і відпочинок іменно для цих діток, чиї батьки загинули і чиї батьки зараз воюють на сході, захищають нашу державу. Віталій Цимбалюк запевняє, що на цьому співпраця громадської організації із церквою не завершиться. Всіляко допомагати втілювати подібні благородні ідеї в життя будуть і надалі.